喂！乌军榴弹炮射向天空，这里是北顿内刺客战争最前线。多管火箭震撼威力，阻止敌军拿下卢甘斯克最后一座主要城市。但北顿内刺客三座对外桥梁，已经有两座被俄军炸毁。Ключова тактична мета окупантів не змінилась. Вони тиснуть у Сєвєродонецьку, там продовжуються дуже жорстокі бої буквально за кожен метр. Зеленський 承认北顿内刺客战况相当严峻，乌军死守的阿佐特化工厂被俄军密集狂炸，冒出阵阵浓烟。好几百位乌克兰军人和平民躲在化工厂里，一个月前亚速钢铁厂的惨况恐怕再一次上演。Безумовно, пожежа і обстріли на Азоті, вони кожен вибух на Азоті, він несе під собою техногенну загрозу для містян. Останні обстріли, я ще раз скажу, потрапили в цех переробки аміака. 乌克兰一加一电视台挺进北顿内刺客隔壁的利希昌斯克，场景宛如人间炼狱。година, щоб тиша була. Нет, сейчас немає. Немає. 空袭声响不停，但当地人为了活下去，天天都要冒险出门。Поводу. Поводу. Поводу. А скільки разів оце ви на день? Чи на тиждень? Один хуже. Раз на день? Раз на день. 采访到一半，记者还遇上近距离轰炸。听到巨大爆炸声，记者马上蹲下来找掩护，路上汽车也加速逃命。没过多久，就发现了飞弹打到的位置。це наслідки чергового ворожого обстрілу по житлових кварталах Лисичанська. Снаряди влучили, підпалили приватний житловий будинок і упали просто поміж багатоповерхової житлової забудови. Тут, на жаль, не минулося без поранених. 俄军空袭破坏力强大，还有乌克兰士兵指控敌人使用残忍武器——磷弹。Запускали фосфорні касети, снаряди. В основному це були гради, повітряні розриви. І він, якщо це день, то це як сніг падає. Куди? 乌东战火实在太恐怖，不少人死守家园超过100天，最后还是选择逃难。连乌克兰军队也被迫战术性后撤。英国 Sky News 采访团队亲眼目睹乌军战机飞向前线，但军车却往反方向离开，因为乌克兰武器数量根本比不上俄军，只好先放弃守备位置。A Ukrainian commander that was briefing U.S. officials yesterday said Russian artillery is superior by 10 times. 顿内茨克州长请求西方送来更多军援。Це означає, що ми будемо стояти стільки, скільки необхідно і не віддамо жодного сантиметру своєї землі, і в незалежності від того, щоб не було, ми будемо захищати свою землю. 不过，俄军虽然在顿巴斯前线占上风，却也付出很高的代价。І це означає лише одне: Росія ще в червні може перетнути межу в 40 тисяч своїх втрачених військових.泽伦斯基除了估计敌军四万死，还说俄罗斯的将军们喜欢用人海战术把士兵当炮灰，接下来还会征召更多没有经验的民兵继续到乌东战场牺牲性命。 TVBS 新闻综合报道，请支持专门报道国际新闻的全新 YouTube 频道 TVBS 国际 Plus， 扩大视野，掌握趋势，邀请您订阅并且开启通知小铃铛。